Ми вважаємо, що це об'єкт дуже привабливий в усіх напрямках. І скажу відверто, я би сам купив, але є проблема і гроші, і посада. Кирило Бережний – начальник регіонального відділення Фонду державного майна. Саме ця структура є замовником торгів щодо продажу контрольного пакету акцій Рівненського радіозаводу. Оскільки майно оцінено в 240 все, частка 50 плюс 1, тобто можна порахувати, що 120 мільйонів буде коштувати вартість цього пакета відповідно до майна, який є на заводі. Зараз буде проводитися другий англійський аукціон, мінус 50%, але вже по четвертому колу. Четвертий раз торгується 100%, 50%, 100%, 50%. Це підприємство визнане банкрутом. Радіозавод має кредиторську заборгованість в розмірі 18,5 мільйонів гривень. Із них по зарплаті 12,5 мільйонів. Згідно з умовами аукціону, покупець має заборгованість погасити. Також на території радіозаводу досі розташований розплідник собак, який на виконання рішення суду має бути знесений. Окрім цього, тут є найбільше у Рівному сховище. Воно приватизації не підлягає. Нехай люди знають, що об'єкт державної власності – це об'єкт державної власності, який продається. І ніякого відношення в коштах, які сплачені за цей об'єкт, немає до нього земельна ділянка. Але в законі стоїть чітко, що людина, яка придбає об'єкт державної власності, має право на земельну ділянку, на якій він розташований. А саме, або оренда, або приватизація. Радіозавод є чудовим браунфайл-проєктом, оскільки розташований у Рівному усього за 4 кілометри від міжнародної траси. Серед переваг – велика площа приміщень та земельної ділянки. Тут є різні площі по специфіці. Тут є і як адміністративні будівлі або частини будівель мають адміністративні площі, а також є цехи. Тут є цех з цієї сторони, який взагалі виглядає як накрите футбольне поле. З високою стелею, живий, з ілюмінаторами зверху, які можна використовувати під виробництво, яке потребує достатньої висоти. Тобто не тільки лінії, як тут, наприклад, а й якісь встановлення якихось там бункерів і тому подібне. Подати свої пропозиції охочі купити радіозавод можуть до 18 березня, а 19 числа мають відбутися торги. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.